Сегодня, 20 апреля 2017 года, во время несения службы на посту кемпинг был остановлен автомобиль «Мерседес» днепропетровской регистрации с явными признаками ДТП. В ходе общения с водителем, проверки документов, обратили внимание, что пассажир «Мерседеса» нервничает. Під час огляду особистих речей у пасажира, який являється громадянином Грузії, був виявлений предмет, схожий на пістолет. На місце була направлена слідча оперативна група. В ході огляду даного предмету було встановлено, що в ньому знаходиться магазин, в якому 5 предметів зовні схожі на патрони. А також ще один предмет зовні схожий на патрон, який знаходиться у каналі ствола даного предмету. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тривають слідчі дії. За даним фактом вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 263 частини 1 Кримінального кодексу України. Вилучені предмети направлені на дослідження.